Французький виробник посуду Le Creuset випустив лінійку продуктів, присвячену зоряним війнам. Вона буде доступна для придбання із 1 листопада та включає 8 новинок. Так шанувальники фільму зможуть впізнати на посуді Хана Соло із «Зоряних війн», епізод «П'ята імперія завдає удару». Він прикрасить собою кришку жаровні. Роботи, до прикладу R2-D2, зображені у вигляді невеликих кастрюль, які можна використовувати для приготування менших страв. Кругла чавуна кастрюля Дарт Вейдер коштуватиме $395. Найдорожчим продуктом у лінійці буде чавуна кастрюля, за неї доведеться віддати $900. На її створення авторів надихнув одноіменний пустельний острів, відомий у всесвіті «Зоряних війн». Таких кастрюль буде випущено всього 9 штук.